5 лютого 1928 року вперше штучним шляхом отримано вітамін Д. Вітаміни цієї групи є незамінною частиною харчового раціону людини. Німецький хімік Адольф Віндаус понад 30 років досліджував їх будову і властивості. Вітамін Д підвищує рівень кальцію в крові, зміцнює імунітет, а також перешкоджає росту ракових клітин, впливає на жирову та м'язову тканини. Саме Віндаус виявив про вітамін Д, який утворювався під дією ультрафіолетових променів. За своє відкриття був удостоєний Нобелівської премії в галузі хімії. 1952 рік. Нью-Йорк став першим містом світу, де почали застосовувати трикольорові світлофори. Перший світлофор з'явився раніше автомобіля – у 1868 році в Лондоні. Він мав два семафорних крила – червоного і зеленого кольорів. У темний час доби підсвічувався газовим ліхтарем. У 1910 році був розроблений і запатентований перший автоматичний світлофорний пристрій. А 5 серпня 1914 року в США з'явився попередник сучасного світлофора конструкції Джеймса Хога. Згодом було створено безліч різних систем регулювання руху. І лише у 1968 році Міжнародною конвенцією з дорожнього руху була встановлена єдина для всіх світлофорів світу послідовність вогнів. В Україні перший світлофор був встановлений у 1936 році в Харкові. Найвідоміший пам'ятник цьому пристрою встановлений у Лондоні.